це вітер зганяє, нарушає. Я ж беру, оце чеканка, верхушку прищепую, пасенки прищепую на 2-3 листочки. Вище друга шпалери. Олександр Кеба доглядає свій виноградник. Називає це своїм захопленням. На цій ділянці працює 6-й рік. В гаражі зробив винарню. Потихеньку почав в бутилях, потім купив 100-літрові, 200-літрові, 300-літрові бочки з нержавіючої сталі. Була вручна дробилка, грибний відділитель. Купив електричну. Потім був прес ручний, купив гідропрес. Олександр – єдиний на Донеччині виробник крафтового вина. Розповідає, робить його не для продажу. В Україні Донбас не признана зона виноробства. Тому зараз треба прийняти закони, щоб у нас теруар рахувався як для пригодний для виноробства. Тільки своїм близьким на дегустації, на конкурси. Вирощує чоловік більше 60 сортів винограду. Каже, всі вони технічні. Немає рекомендацій, які кращі в наших умовах сорти для виноробства. Тому я як агроном бажаю знайти кращі сорти для нашої зони. Вино, виходить, не таке, як у всіх, тому що не з одного сорту, а в мене 3, 4, 5, а то 6 сортів червоних і білих сортів вина роблю, купажирую. Цьогорічний врожай аграрій збиратиме в кінці серпня. Мріє після перемоги розвивати зелене туризм в своєму селищі, а також відкрити ресторан та готель, проводити екскурсії та дегустації на своєму винограднику. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас.